Через скандальну реєстрацію на Майдані Незалежності напередодні ввечері зібралися сотні людей. Вони вимагали скасувати рішення ЦВК. Про те, як проходила акція протесту і чому Центр виборчком зареєстрував Андрія Клюєва та Анатолія Шарія на вибори – далі у сюжеті. Він заправляв усіма справами на Банковій за часів правління президента-втікача Януковича. У 2014-му, у найгарячіші дні Революції Гідності, Андрій Клюєв, слідом за своїм патроном, накивав п'ятами з України. Він збирається повернутися тепер, через 5 років, щоб стати народним депутатом. Хоч в Генпрокуратурі готові затримати Клюєва, щойно він ступить на українську землю. Екс-очільника адміністрації Януковича розшукують за привласнення державного майна, перевищення влади і незаконне перешкоджання мітингам. Та навіть попри такий послужний список, ЦВК сьогодні зареєструвала Андрія Клюєва кандидатом на дочасні вибори до Верховної Ради. Хоч кажуть, балотуватися він не має права, бо останні 5 років в Україні не жив. Але у касаційному суді вирішили інакше. Я виступала категорично проти реєстрації Клюєва. І зараз змушена виконувати судові рішення. І останньою крапкою, чому я зараз проголосую «за», є тільки можливість у Центральної виборчої комісії у відповідності до статті 61 Закону України про вибори народних депутатів України продовжити з'ясовувати ці обставини. У нардепи вирішив податися і скандальний відеоблогер Анатолій Шарій. Аби не втрапити за грати, з України він поїхав ще 7 років тому, та й то за чужим паспортом. У 2012-му українські правоохоронці оголосили Шарія у розшук аж за 2 статтями – хуліганство, застосуванням зброї та інсценування нападу на самого себе. Адвокати новоспеченого кандидата в депутати вдалося переконати Верховний суд, що його підзахисний останні 5 років спокійнісінько жив в Україні, а отже, має право йти на вибори. І тепер виникає дуже цікава ситуація. Незважаючи на те, що є загальновідомий факт, що пан Шарій не проживає на території України з 2011 року, суд трактує те, що останніх 5 років, оскільки перетину кордону українського не відбулося паном Шарієм, це означає, що пан Шарій постійно знаходився останніх 5 років на території України. Абсурд? Абсурд, але рішення суду. Серед місця Києва в диму і гучна клубна музика з колонок. Це обурені реєстрацією Шарія і Клюєва кандидатами у депутати, кияни збираються на Майдані Незалежності. Прихопивши з собою димові шашки і плакати «Терпіти більше не можна» і «Сепаратистам не місце у Верховній Раді». Огов, що коїться, який Ківалов, який Шарій, народні депутати, які схеми Портнова в Україні зараз? Ми можемо втратити реально країну, дуже такий небезпечний зараз момент. От, потім можуть відкинути нас не то, що на 10 років, а може і найбільше. І будемо заново все починатися. Вже стидно перед... Я не знаю, що відчувають хлопці, які пройшли війну. Молодики з червоними повітряними кульками в руках – це прихильники тепер вже кандидата в депутати Анатолія Шарія. На Майдані Незалежності простояли хвилин з 20 і зникли у переході метро. Протестувальники з протилежного табору залишилися, вигукували «ганьба» і згадали про вбиту активістку Катерину Гандзюк. Тетяна Солій, Заман, АТР.